Тож, всіх вітаю! Сьогодні в нас буде тест, де ми будемо порівнювати машинку Меліта Поріст. Так вона виглядає, вона в нас стартова модель заводу Остерфрізма, скажімо так. Потім Юра Е8 ЄБ. Так, трохи, щоб ми мали розуміння по цінам. І Меліту Барісту ТС Smart. Взагалі ці три машини одного заводу, але, скажімо так, різної ціни, і навіть вживані. Нові вони теж десь так подрозділяються. Ця Баріста 15 тисяч коштує. Для прикладу, в неї 19 або 20 рік і пробіг коло 10 тисяч порцій. Поріста 21 рік, вона домашня, лічильника в цих машинах немає, але загальний стан нам підказує, що в неї десь коло 5 тисяч пробігу. Юра, не дивлячись на те, що 21 рік і 9 тисяч пробігу, жорнова я поставив 5-тисячні. Тож, по суті, маємо Порісту з жорновами оригінальними 5 тисяч, а це головне до смаку кави, обслуговування 100% від мене теж є. Е8 теж, скажімо так, 5-тисячні жорнова, а на Барісті стоїть новий китайський, вони зробили десь коло 1000 порцій. Тут теж, в принципі, в гарному стані і повинні відповідати іншим кавомашиночкам. І от сьогодні ми протестуємо смак кави. Смак кави будемо тестувати на цій каві. Це в нас Індонезія Гайо. Відтінки черешня, темний виноград. Мені ця кава дуже подобається. Це 100% арабіка світлого посмаження. Давайте так, всі ці три кавомашини, вони для кавоманів, для людини, які хочуть шукати цікавий смак в кожній каві. Купувати дорогу каву, це так-то не дешево. І насолоджуватись. Тобто, якщо ви шукаєте собі кавомашину, яка просто готує гірку каву, просто напій, я б не рекомендував би брати ці машини. Це для людей, які мають досвід в каві, які хочуть там розвивати свої смаки і шукати щось новеньке. Тоді треба брати тільки світле посмаження, воно максимально зберігає природні смаки в каві, які там є. І тренд в сьогоднішньому світі, звісно, на розкриття цих смаків. Ми і подивимося. До речі, про ціну ця моделька, машинка, коштує 6400, Баріста 15 і Е8 27. Це такий вже ансамбль ми зібрали. Тож давайте засипаю в цю кавомашину. Робимо перехідні десь 2 чашечки, в принципі, на кожній. В Барісті, чому будемо робити, не дивлячись на те, що там бункер на 2 типу зерна з автовідсіканням, трохи зерна там є. Треба вимолоти просто тому, що воно засипано в бункер. Я вам покажу, ви подивитесь. Тож давайте почнемо з нашої Порісти. Відкриємо пачечку, засипемо кавки в неї. І будемо спробувати відчути різницю. Цей черешневий смак. Це те, що я полюбляю. Та сподіваюсь, і вам буде цікаво, якщо ви теж справжній кавоман і будете шукати собі гарну кавомашину для готування супер смаків, супер арабіки. До речі, в всіх трьох кавомашинах однакова водичка, це дуже важливо. Якщо ви в одну кавомашину залієте одну воду, в іншу, ви отримаєте різні смаки. Не можна буде сказати, що тест був правомірний і вірний як такий. Так, тут пару чашок зробимо, знову ж таки, бо оцей перехід більше всього потрібен Порісті. Тут довгий кавовід з кавомолки, то якийсь час треба, щоб стара кава полишила всі внутрішні частини кавоварочки. І ми смакували вже нову кавку. Так, друга спроба. Це поки ми Поріста, дивіться, трохи є Юрій. Насправді Юрій буде в такому стані бункера, скажімо так, достатньо однієї порції кави вимолоти. Так, засипаємо. Є таке, Юру ми теж заповнили. Переносимо нашу тестову чашечку під Юру, яка буде готувати нам порцію кави, а ми вже будемо смакувати каву з Порісти. Так, переходимо до Порісти, натискаємо готування і вже наша Індонезія Гайо буде там гарно розкривати свої смаки. Давай, тепер переходимо до
нашої барісти TS Smart. Бачите, трохи зерна є. І або це зерна знищити, або перемолоти і налити в чашку. Можливо, хтось посмакує з гостей. Давайте так і зробимо. Отак готує пуеріста. Давайте в якийсь момент зупинимо. О, є. Об'єм я буду собі обирати на око, тому що на пуерісті нема лічильника води, нема цифри, яка відповідає якомусь об'єму. І мало того, навіть якщо ці цифри є в Е8 і барісті, вони, чесно кажучи, значать різний об'єм. Тобто, не дивлячись на те, що 65 мл там і там може бути, кавомашини чомусь готують по-різному. Так, вмикаємо тут другий бункер. Ага, навіть так мало кави, що не можна ввімкнути. Так, то треба трохи досипати. Або затулити пальцем. Ну от нам майже вдалося врятувати всю каву, яка нам зараз просто буде подарунковим еспресо. Так, ну а ми зараз засипаємо нашу Індонезію. От, і в другий бункер на барісті нам буде дарувати нам вже смак оцієї Індонезії Гаю. Еспресо на Юрі. І переходну чашечку все ж з другого бункера, щоб повністю його сповільнити на барісті. Так, обираємо другий бункер. Еспресо. На Юрі помол більш підходить, ніж на порісті, скажу чесно. Бачите, які тонкі струйки? Посмакувати, вибачаюсь за звук, але телефон сів і мікрофон довелося відімкнути. Так, це те, що зробила Юра. Багата по смаку, відчувається черешенька, але тут кислинка вона не превалює, вона десь підкреслює основну гірчинку. Ну, мені хотілося б більш багатого смаку. Давайте спробуємо, щоб поріста зберіг. Давайте зараз водичкою промию рецептори. Це мені 100% зараз підкаже. Азії наша баріста нам готує порцію. Так, дивимося. О, теж з високою пінкою, крута, ароматна, гаряча. Так, давайте. Несемо сюди і смакуємо в першу чергу, що нам подарувала поріста. От наша чашечка. Цікаво, що за рахунок більш крупного помола, який ми бачили вже по швидкості готування, ця кава більш багата на кислиночку. І якраз оце черешнева кислинка, тобто трохи недоспілої черешні і менша гірчинка, ніж в Юрі. Цікаво, цікаво. Так, водичка і тестуємо смак з баристи. Ну, чесно кажучи, конкретно на цих налаштуваннях на моїй машині просто гірка кава без відтінків кислинки. Давайте так розуміти, чому так. Тут стоїть призмачення інтенс. Мало того, ми зробили саме великий об'єм кави. Тож, в цих налаштуваннях на баристі треба збільшувати помол і відімкнути певне оце призмачування інтенс. Бо насправді, давайте так, якщо чесно сказати, мені більше всього сподобалось з порісти. Дуже близько до неї, але, як на мене, міцнувата і менше багата на кислинку з Юрі. Юрі 100% теж треба додати трохи крупності помола, бо ми навіть по відео бачили, що вона в сторону міцності готує. І барісті теж треба міняти налаштування. Тож до чого? А якщо ви кавоман, обираєте одну з цих кавомашин, насправді налаштуваннями ви можете собі додати багато чого. Можете гарно розкрити смак кави, і навіть недорога кавомашина може приблизитись до смаку топових брендів. Але, звісно, то саме ви можете зробити в топових кавомашинах, і вони будуть ще на крок вищі. То часто буває, що ви приходите в гості до когось і досить недорога каварка варить суперкрутезну каву. І ви дивуєтесь чому. А тому що важливе налаштування на кавомашині. Перепробувати всі варіанти, поміняти об'єм, міцність, помол. І
кава зможе себе розкрити. Звісно, якщо це дорога арабіка. От. І всі ці 3 кавоварки класні. Вони для кавоманів, для людини, які, як я, будуть шукати оці нові відтіночки. Тож, якщо ви вибираєте щось з цих кавомашин, радий за вас, ви робите правильний вибір, і ви кавоман. От, і це гарно. Чим більше в нас кавоманів, тим більше люди можуть себе побалувати, посмакувати і поділитися гарними ідеями про те, як готувати смачну каву. Тож так, дякую, до побачення.